Привіт, малята! Ви дивитесь в країні Мультляндії. Щойно до нас на золотій кареті примчала фея із країни мультфільмів. Вона принесла нам термінові новини. Та з'явитися фея може тільки після чарівних плескань. Тож давайте тричі плеснемо разом у долоні. Раз, два, три. Феє, то що ж трапилося у твоїй країні? Ой, що коїться, що коїться? Вчора хитрий вовк ледь не спіймав маленького зайчика, а мишка Джері на силу втекла від кота Тома. Та годі нам про це розповідати, це треба побачити.